Міну, яка пролежала у воді майже 80 років, знайшли у затоці Дніпра біля села Нижня Хортиця. Знахідку виявили троє підлітків, які обстежували берег із металошукачем. 15-річний Богдан розповідає, ще 10 днів тому тут всюди була вода, а нині – багнюка та сміття. Проте серед всього цього трапляються й інші знахідки. Когда дамбу подорвали, спустя день вода уже отошла на метров 30. И вот так вот постепенно она отходила. Только свинец и все. Но такого ценного ничего не находили. Максимум цепочка обычная, бижутерия и все. Пришли с металлоискателем искать что-то, ну и нашли мину. Дальше действия, я сразу понял, что это мина. Я позвонил полиции, они приехали. И после этого мы ее огородили и все. Це не перша подібна знахідка для Богдана. Хлопець розповідає, майже півроку разом із родиною провів в окупованому Мелітополі. В центрі міста, везде, на виїзді з Мелітополя, та й везде возле домів міни валяються. Я багато разів бачив міни, що там бояться. Сразу визвали і все. Спочатку місце оглядають піротехніки. За допомогою металошукачів обстежують периметр, а після відкопують із багнюки 40-сантиметрову міну. Це мінометна міна 8-2 калібру часів Другої світової війни. Цей предмет можна транспортувати для подальшого знесходження на полігоні. Потім до роботи підключаються рятувальники-водолази. Вони мають обстежувати дно водойми на наявність вибухових предметів. Один водолаз працює у воді. Інший – на березі. Обстежує глибини за допомогою спеціального підводного дрону. Це підводний дрон «Фіфіш» називається. Ми запускаємо підводного дрона. Є підводні металошукачі. Робимо розвідку акваторії дна та приймаємо рішення теж. Якщо можна дістати вибухонебезпечний предмет, дістаємо. Якщо ні, то вже по місцю його і знищуємо. Водолаз заложив заряд, все, відійшли, водолаз вийшов з води і тільки потім вже проводиться знищення. Коли в воді вже нікого немає. За словами Олександра Чачка, найчастіше дістають із води фрагменти С-300, залишки снарядів від реактивних систем залпового вогню та боєприпаси часів Другої світової. На дні було знайдено корпус від осколочної гранати F1 без запалу. Була на дні глибина сантиметрів 30, було металоіскателем його почувствував. Почав ритися. Спочатку обдивився вокруг, чи немає де рядом запалу у ДЗ. І безпечно витащив. Загалом від початку повномасштабної війни рятувальники дістали та знешкодили понад 3300 залишків снарядів сучасної та минулих війн. Альона Анталуха, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.